А соль вже не тає, святий Миколай захищає Миколаїв. Дві поштові марки погасили в Ужгороді. Обирали зображення з понад 300 варіантів. Зупинилися на цих. Вони показують нескореність та боротьбу південних регіонів України. Для першої марки обрали ескіз Віктора Дживага, одеського художника-карикатуриста. На ній дівчина-воїн цілить у ворожий корабель. Вона зараз обособлює не тільки жінку, але й всю Україну, тому що вона стоїть на передовій. Миколаєві зараз дуже тяжко. Миколаєві багато зруйнованого. Ми зараз друга територія після Київської області по руйнації інфраструктури. Напевне, вони розуміють цінність Миколаєва, да? А з другої сторони, мене питають, чи ви з Одеси, чи ви з Миколаєва. Ми зараз одна родина. За основу другої марки взяли роботу Юрія Журавля з Рівненщини. Він зобразив тут святого Миколая, який зібрав своїх дітей. А в нього діти всі. Всі, хто був про Миколая, хто говорив, хто чув про Миколая, це всі діти святого Миколая. І він зупиняє цю навалу, і ми дуже віримо, що він це зробить. Ця марка має розходитися кругом, про це треба думати, молитися. Організаторами спецпогашення поштових марок стала «Укрпошта». Наразі наклад становить 1000 екземплярів. Урочистий захід носить мистецько-патріотичний характер. Її мета – це привернути увагу до тих справ, які зараз створяться на півдні України. Ви прекрасно розумієте, знаєте, наскільки там гаряче. Гаряче і від сонця, гаряче і від тих боїв, які українські збройні сили ведуть з рашистами. Ініціатором даної акції є наш Ротарі-клуб, є Асоціація міст України, а також небайдужі волонтери з міст Одеси та Миколаєва. Урочисте дійство супроводжувала виставка карикатур. Ідея виникла на початку березня. В одеського художника не підіймалась рука малювати чарівні одеські пейзажі. Вирішив створювати антивоєнні карикатури. Ініціативу підтримали і інші митці. За перші два тижні надали 80 робіт. Зараз антивоєнних карикатур понад 300. До акції долучилися понад 45 авторів з близько 20 країн світу. В Ужгороді показали 180 робіт. Всі на антивоєнні теми, но з другої сторони, вони дуже жорстко показують лицо Путіна як головного ворога людства, і також відражають героїзм і мужество українського народу, його вооружених сил. Вот, все, весь ужас вот этого мародерства, не людей, которые оккупировали українську землю. В Ужгороді виставка тривала один день. Це 16-те місто, де відбулось урочисте дійство. Наступна локація – Словаччина. Захід носить не тільки патріотичний, а й благодійний характер. Виручені кошти з продажу марок передадуть на потреби Збройних сил, а також на підтримку миколаївських медзакладів.